Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини». Ми продовжуємо розповідати про події сьогоднішнього дня в студії Анна Коробова. Просто зараз у Херсонському міському суді обирають запобіжний захід керівнику РІА Новості Україна Кирилу Вишинському. Засідання мало розпочатись о 12-й годині. Зібралось багато журналістів. На початку першої вони стояли під дверима кабінету. Засідання не починалося, підозрюваний уже був у залі суду, коли туди пустили журналістів. Нагадаю, співробітники СБУ 15 травня провели обшуки в офісі РІА Новості Україна. В ході розслідування правоохоронці отримали докази того, що інформація, розміщена в інтернет-ресурсі, містить заклики, спрямовані на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності України. Її державної та інформаційної безпеки керівнику РІА Новості Україна Кирилу Вишинському оголошено про підозру в державній зраді. Наприкінці 2017 року Національний університет «Острозька академія» проводив всеукраїнський відкритий творчий конкурс написання есе на тему «Що означає для мого населеного пункту децентралізація?». Учениця Великокопанівської школи Євгенія Картавцева за свою роботу отримала диплом 3-го ступеня. Віталій Миколаєвич, класний керівник Євгенії, говорить, що хоча на фінал конкурсу до міста Острога їх не запрошували, приємно було, що журі оцінило їх спільну роботу. Дуже згуртовано працювали над цією роботою і учні, і наші колеги, і голова сільської ради. І до всіх ми, до кого зверталися, нам ніхто не відмовив. Крім грамоти і подяки, що ми отримали, нам ще надіслали і поезію студентів цього університету. А також отримали ми ще світлини художників України. Це також знадобиться нам у процесі навчання для підготовки уроків, годин спілкування. Ми дуже вдячні. Про цей конкурс класний керівник розповів на виховній годині. З 30 учнів Євгенія була єдиною, хто виявив бажання писати про децентралізацію. На годині спілкування наш класний керівник Віталій Миколаєвич запропонував написати твір на тему децентралізації. І все-таки я вирішила прийняти участь у цьому конкурсі, і в результаті я перемогла. В першому етапі конкурсу есе брали участь 29 школярів з різних областей України. До фіналу журі відібрало 9. За допомогу підготовці Віталій Кривошея отримав подяку, а Євгенія – диплом 3-го ступеня. Також ми працювали ще державні символи – це відзеркалення української душі. Також ми, мала академія наук міста Херсон, ми також зайняли перше і друге місце. Надалі ми будемо активно працювати в інших заходах, які будуть пропонувати і нам, і адміністрація нашої школи, і також і самі діти, де вони знайдуть матеріал, тому що ми цікавимося усім, що стосується тільки освіти і взагалі нашої громади. Олена Проценко, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». Другий міський етап спартакіади серед дошкільнят відбувся у дитячому яслах-садку номер 36. До змагань залучили вихованців дошкільних закладів і їх батьків. Хто і як проявив себе, дивіться у наших наступних випусках новин. Поки що в мене вся інформація. Наступний випуск о 17-й годині. Бережіть себе. Вдалого дня.